Тварини лісу. Вовк. Ведмідь. Лисиця. Заєць. Рись. Лось. Миша. Єнот. Їжак. Пацюк. Кабан. Білка. Тхір. Бурундук. Олень. Борсук. Видра. Перевіримо знання. Натисни на кнопку. Де олень? Чудово! Олень. Де лисиця? Вірно! Лисиця. Де єнот? Чудово! Єнот. Де борсук? Вірно! Борсук. Де вовк? Чудово! Вовк. Де рись? Вірно! Рись. Де ведмідь? Не перевершено. Ведмідь. Де кабан? Молодець. Кабан. Де білка? Вірно, білка.
Де бурундук? Не перевершено. Бурундук. Де видра? Відмінно. Видра. Де пацюк? Бездоганно. Пацюк. Thank you.